Щоб будувати майбутнє, потрібні стабільність та досвід міжнародної банківської групи. Зараз, як ніколи, нам необхідна підтримка сильного банку. Щоб бізнес зростав, поряд має бути партнер, на якого можна покластися. Я довіряю свій депозит тільки одному банку. Банку з надійною репутацією. Ми віримо в Україну. Будуємо майбутнє разом. Універсал Банк. Фінансова група EFG Швейцарія.